в ефірі «Фактор безпеки». Як своєчасно розпізнати дезінформацію, оперативно реагувати на атаки у віртуальному просторі та посилити оборонну здатність держави? Такі завдання стояли перед учасниками першого національного хакатону із кіберзахисту. 16 команд тренувалися відбивати хакерські напади, а також виявляти їхніх організаторів. Змагалися у форматі започаткованих НАТО-хакатонів і, власне, змагання й проходили за підтримки НАТО. Адже Альянс активно розробляє шляхи, які допоможуть убезпечити та підняти не лише власну обороноздатність, а й партнерів. Як тренувалися українські кіберзахисники та які інноваційні рішення запропонували, дізнавалися журналісти «Фактору безпеки». Молоді, успішні та талановиті. Українські кіберзахисники вийшли на поле битви. 16 команд із сектору безпеки і оборони, освітніх та наукових закладів. Упродовж 5 днів вони моделювали ситуації та шукали інноваційні рішення, які допоможуть державі у кіберзахисті. Для чого це взагалі робилося? Для того, щоб могли аналізувати кіберінциденти, кіберзагрози не лише специфічні, не лише для обробки працівниками таких спеціальних служб, але й загалом для звичайних користувачів. Команди поділили за кольорами – сині – самі учасники. Саме вони за підтримки менторів шукали рішення для завдань хакатону. Зелені – експерти з кіберзахисту. Вони теж розробляли рішення, втім не змагалися за призові місця. Білі команди – це ментори та судді хакатону, провідні міжнародні вітчизняні експерти, представники наукових кіл. Це 16 команд учасників, які приймали участь в трьох напрямах. Це аналіз відкритих даних, це захист об'єктів критичної інфраструктури та мережевий захист. Хоча ситуації тренувальні, однак кіберзагрози, які мали зупинити учасники, цілком реальні. Усі завдання повторювали справжні інциденти, що відбувалися в українському віртуальному просторі. Всі завдання, які вони відпрацьовували, також взяті всі проблеми з реального життя і взяті саме з життя і з ситуації, які склалися в стані національної безпеки та оборони. Хакатон – змагання між групами фахівців з розробки програмного забезпечення. За обмежений період часу учасники мали знайти інноваційне рішення щодо кібербезпеки. Потім результати своєї роботи презентували, а професійне журі їх оцінювало. В обмежену кількість часу потрібно було розробити систему, яка автоматизовано буде і збирати такі дані, і аналізувати, і, в принципі, видавати потрібну необхідну інформацію з підведенням підсумків, які необхідні саме спеціалісту для аналізу кіберінциденту. Михайло участь у хакатоні бере уперше і одразу успішно. Його команді з Інституту спеціального зв'язку та захисту інформації Київського політехнічного інституту вдалося дістати перемогу. Вони розробили систему зі збирання й обробки даних з відкритих джерел для подальшого аналізу інформації про кіберінциденти. Я, як, наприклад, оператор, міг обробити інформацію стосовно певного кіберінциденту та чітко сказати, що такі-то, наприклад, люди задіяні під час проведення даного кіберінциденту, а також ті компанії, наприклад, які понесли збитки відносно цього кіберінциденту. Каже, щоб виступити на високому рівні, багато тренувався. Ми довгий час тренувалися, готувалися, ну і, в принципі, на протязі навчання в інституті, скажімо так, готувалися до якихось певних завдань. А от Іван у хакатоні вже не дебютант. За його плечима досвід змагань і в інших національних конкурсах, і в аналогічних заходах країн НАТО. Наша команда створилася в 2018 році, і вперше ми стали, скажімо так, відомі за перемогою в першому національному хакатоні з питань захисту в оборонній сфері. Після цього ми брали участь в ще одному такому національному хакатоні і в кількох хакатонах Tide NATO. Команди Інституту спеціального зв'язку та захисту інформації Національного технічного університету України Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського вибороли перше та третє місця. Це військовий навчальний заклад Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації. Випускники інституту поповнюють лави не лише Держспецзв'язку, а й Служби безпеки України, Зовнішньої розвідки України, Управління державної охорони, Державної прикордонної служби та інших силових відомств України. Тому я і обрав, власне, Інститут спеціального зв'язку та захисту інформації як той плацдарм, так мовити, як ту платформу, яка не дасть і зараз надає мені такі знання,
з галузей IT і в майбутньому дозволить побудувати дуже, ну, побудувати, так би мовити, рухатись по кар'єрних сходинках все вище і вище і вище. Хакатон відповідав формату проведення змагань НАТО Tide Hackathon. За роботою його учасників пильно стежили представники Північно-Атлантичного альянсу. Фахівці НАТО разом з українськими експертами з кіберзахисту виступили наставниками та обрали найсильніших кіберзахисників. Врешті відзначили високий рівень навичок українців. Вони були дуже наполегливими і досить детально описували те, що робили. Вони чудово показали себе як онлайн, так і наживо. Найкращі ідеї учасників по тому протестують і впровадять для захисту українського кіберзахисту. Ми отримали конкретні рішення, які будуть проаналізовані подальшому нашими експертами та будуть застосовані, буде прийнято рішення про їх застосування в практичному житті. А переможці хакатону зможуть долучитися до міжнародних навчань з кіберзахисту і відвідають літній табір команди НАТО. Ми будемо навчатися в школі кібербезпеки від НАТО. Там будуть викладати провідні спеціалісти з даного напрямку, що дозволить покращити свої знання та навички. Учасники кажуть, цей хакатон унікальний, адже орієнтований насамперед на вирішення проблем кіберпростору. На смартфони, ноутбуки, навіть камери, на які записується інтерв'ю, також вона є, власне, прикладом застосування цих IT-технологій. І тому саме IT-технології дуже пов'язані з кібербезпекою, тому що всі дані, які розміщені, їх потрібно захищати. Як не потрапити на гачок і не стати жертвою кіберзловмисників, мають знати і вміти всі українці. Тож учасники розробляли нові механізми для озброєння саме пересічних користувачів. Питання було саме в реалізації чогось ще й для людей. Тобто, ну, саме цікавим було подумати, щоб зробити саме для спрощення саме для звичайних людей та й те, що можуть використовувати їх фахівці. Команда Романа змагання не виграла, проте розробила спосіб підвищити якість та швидкість реагування на атаки в кіберпросторі. Наша команда розробляла продукт, що сприятиме підвищенню якості та швидкості реагування зі сторони навіть звичайних людей. Цей хакатон особливий ще й тим, що проведений у форматі аналогічних змагань у країнах НАТО. Всі завдання узгоджувалися з стороною НАТО. І відповідно ми працювали по міжнародних стандартах, де визначені формати виявлення цих атак. Експерти наголошують, що хакатон – це не просто захід, а стратегічний меседж про конкретні кроки, які здійснює Україна для посилення спроможностей кіберзахисту. Насправді, чимало з того, що було зроблено, сприятиме покращенню взаємосумісності. Ми почули унікальні за своїм характером презентації і дуже хотіли б, щоб у подальшому наша співпраця розвивалася. Протидія гібридним атакам у кіберпросторі – це щоденна робота українських фахівців. Мета хакатону – показати справжню вартість праці кіберзахисників. Рівень українських фахівців з кібербезпеки – один з найкращих в світі. Ми повинні розуміти, у нас одна з найкращих в світі математичних шкіл. Учасники кажуть, хакатон – це ще й можливість обмінятися знаннями та досвідом, адже кіберзахист сьогодні є особливо актуальним не тільки для України. Хакери б'ють у світі щосекунди і намагаються зламати системи різних об'єктів. Під приціл атак потрапляють не тільки бізнес або окремі громадяни, а й цілі держави. А інструменти та дії злочинців стають дедалі більш винахідливими і непередбачуваними. У грудні 2015-го хакери знеструмили три українські енергопостачальні організації. Запущений ззовні вірус під назвою Black Energy вивів з ладу системи управління. Понад 200 тисяч українців близько 6 годин залишалися без світла. Це була перша у світі вдала хакерська атака на енергетичні об'єкти. За рік подібний напад здійснять уже в Києві. А за тиждень до цього хакери зламають сайти Міністерства фінансів, Державної казначейської служби і Пенсійного фонду. А наймасштабнішу атаку Україна пережила у червні 2017-го. Тоді в одну мить комп'ютерний вірус під назвою «Петя» одночасно паралізував банки, пошти, залізницю, аеропорти, медіа, органи влади, транспорт та критично важливі об'єкти інфраструктури. Компанії кілька днів відновлювали втрачену інформацію, збитки оцінили у 10 мільярдів доларів, а спіймати хакерів
хакерів так і не вдалося. Ці кібератаки продемонстрували, наскільки важливо гарантувати надійний захист у віртуальному просторі. Весь світ страждає сьогодні від кіберагресії. Ви знаєте, багато є випадків в Сполучених Штатах Америки, про які публічно говорять. Тому цей обмін знаннями, обмін технічною інформацією, технічними звітами про атаки – все це є запорукою вдалого і своєчасного захисту. Змінити кіберпростір Україні допомагають держави НАТО. У серпні цього року президент Володимир Зеленський затвердив стратегію державного кіберзахисту, а Рада нацбезпеки та оборони ухвалила стратегічний оборонний бюлетень. Обидва документи спрямовані, зокрема, й на те, щоб зміцнити співпрацю України та Альянсу. НАТО підтримує Україну щодо гібридних загроз, а вони включають і кібератаки. 2018-го за підтримки НАТО в Києві відкрили перший ситуаційний кіберцентр при Службі безпеки України. Його фахівці запобігають кіберзлочинам, зокрема, щодо державних установ. Координують державні органи, місцеве самоврядування, військові формування, підприємства, установи і організації і здатні миттєво вирахувати будь-який віртуальний наступ. Служба безпеки України та інші суб'єкти, кіберсуб'єкти нашої держави постійно працюють над забезпеченням безпеки нашої критичної інформаційної інфраструктури. Від хакерських атак потерпають і країни НАТО. Саме тому кіберзахист став одним із пріоритетних напрямків діяльності Альянсу. У 2016 році члени Альянсу підтвердили оборонний мандат і визнали кіберпростір як царину своїх операцій. У 2007-му Естонія стала першою у світі країною, яка зазнала хакерської атаки на державному рівні. Скоординований напад вивів з ладу сайти парламенту, міністерств та банківських установ. Це була перша в історії масова кібератака, спрямована проти національної безпеки країни. Відтоді кіберзахист став одним із основних напрямків роботи Естонського міністерства оборони. Саме в Талліні розташований об'єднаний центр передових технологій з кібероборони НАТО. Формально він не входить до командної структури, але надає підтримку Альянсу в сфері кіберзахисту. Рівно за тиждень дивіться нові цікаві історії. Все, що ми знаємо про НАТО, знатимете і ви. Побачимося!